пані секретар, вкотре раді бачити вас в Україні. Ми з вами започаткували серію інвестиційних конференцій, і вона розпочалась з Вашингтона, тоді, коли ви, віце-президент Сполучених Штатів Америки і американський бізнес, чітко заявили про те, що як уряд Сполучених Штатів Америки, так і приватний американський бізнес разом з Україною і підтримує Україну. І з нашої спільної легкої руки у нас почалась серія таких інвестиційних конференцій. Остання відбулася в Німеччині. За даними німецької сторони, це одна взагалі з найбільших інвестиційних конференцій, яка проводилась в Німеччині на двосторонньому рівні. Наступна інвестиційна конференція у нас буде в Франції. І ваш приїзд сьогодні дуже важливий. Він важливий тим, що ви приїхали разом з американським бізнесом. І фактично це є фоллоу-ап нашої інвестиційної конференції в Сполучених Штатах Америки. І важливо, що наша розмова була дуже прагматична і дуже економічно сконцентрована. Який бізнес приїхав до України? Хто представляє американський бізнес? В першу чергу я би розпочав з того, що приїхало керівництво Сіті-банку. Сіті-банк – це елемент реального залучення інвестицій, американських інвестицій в українську економіку. Тому що там, де є Сіті-банк, там американський бізнес набагато швидше заходить інвестувати. Тому та дорожня карта, яка опрацьовувалася під час наших переговорів з Сіті-банком, це необхідність проведення конференції по залученню інвестицій в Україну і по тому, щоб кредитно-гарантійні установи країн Великої Двадцятки провели з нами зустріч з приводу збільшення обсягів інвестицій в українську економіку. Другий – це сьогодні був Каргіл. Каргіл давно присутній вже на українському ринку, і тому ми сфокусовані в першу чергу на розвитку аграрного сектора. Третій – це Дюпон. Також наша співпраця в аграрному секторі є ключовою в наших двосторонніх економічних стосунках. Четвертий – це був NCH Capital. Це венчурний фонд, який вкладає в українську економіку і буде далі в неї вкладати. І для цього необхідно далі проводити реформи, про які йшлося під час нашої зустрічі. Наступна – це компанія Honeywell. Це компанія, яка сконцентрована в першу чергу на інвестиціях в енергетичний сектор і в енергоефективність. Це те, що нам зараз потрібно, тому що починаючи з лічильників і закінчуючи модернізацією української енергетики, це спільне завдання, яке ми поставили на наших переговорах з американським бізнесом. І ще одна відома компанія, з якою у нас йде дуже успішний проєкт, це американська компанія Westinghouse. Тут у нас йде проєкт диверсифікації ядерного пального між Westinghouse і національною акціонерною компанією «Енергоатом». І справи йдуть дуже добре. І сподіваємось, що для продовження цього проєкту у нас буде можливість отримувати додаткове фінансування, в тому числі і від американського «Ексімбанку», і від американського «ПІК». Тобто наше сьогоднішнє завдання було наступне. Це провести дуже чіткі переговори щодо залучення американських інвестицій. І я, пані секретар, вам вдячний за те, що сьогоднішня зустріч є дуже прагматичною, дуже ефективною, так як приїхав реальний бізнес, реальний американський бізнес, який демонструє не на словах, а на ділі, що вони інвестують, вони готові розвивати українську економіку, вони готові сюди привозити новий стиль і вид управління, і що наші двосторонні стосунки між Україною і Сполучених Штатів розвиваються як політично, як дипломатично, так і економічно.